Українці витрачають багато грошей на їжу. Більше половини свого доходу наші співвітчизники лишають на касах продуктових магазинів та ринків. Ставлення профільного міністра до цього болючого для суспільства питання вразило українців. Що робити, аби заощадити на їжі? Дивіться у сюжеті. Днями міністр соцполітики шокував громадськість своєю заявою про те, що українці витрачають багато грошей на їжу, бо багато їдять у порівнянні з німцями. Враховуючи те, що ціни на продукти харчування і в Німеччині, і в Україні приблизно однакові, кстати, да. Да, так воно і є. А якщо вони їдять менше, ну не тому, що вони не мають можливості, не тому, що в них культура така харчування. Звичайно, вони витрачають набагато менше, порівняно з нашими людьми. Така заява викликала неабиякий резонанс у суспільстві та бурхливе обговорення у соцмережах. Мережу заполонили жартівливі картинки та відео. Все тому, що хтось слишком много є. Сумчани і не в інтернеті кепкують із таких слів міністра. Дорого все стоїть, тому много грошей трачу. Ну як, относительно все. Ну я думаю, не більше їм, ніж міністр соцполітики. Це неправда, просто дорого. Це неправда. Купити можна, зараз просто можна купити все, але ж ціна дуже велика. Міністр соцполітики керувався статистикою. Українці витрачають на їжу більше половини своїх доходів, тоді як німці – майже 15%. Чимало колишніх співвітчизників, які нині живуть у Німеччині, знімають аматорські відео, де розповідають про ціни та споживчий кошик. Так як тут все повинно відповідати стандартам європейським, всяким, я не знаю, яким-то німецьким, може бути, то тут всі продукти хороші. Я купив в магазині це молоко, да. Вот оно, 1,5% жирності. Ціни на продукти в Україні та Німеччині майже однакові, а ось рівень доходів відрізняється суттєво. Прожитковий мінімум у Німеччині становить 404 євро на місяць, а в Україні для працездатної людини трохи більше за 1700 гривень. З різницею прожиткового мінімуму майже у 7 разів та однаковими цінами на продукти сьогодні живуть в Україні та Німеччині. Для малозабезпечених та переселенців у Німеччині є система допомоги, перш за все – їжею. Тафель. Тут безкоштовно або ж за символічну ціну можна придбати необхідні продукти чи речі. Тут набор продуктів за 1,5 євро. Не далі в тафелі. В Україні діє схожа громадська ініціатива «Полички добра», де ті, кому конче необхідно, можуть безкоштовно взяти хліб чи інші продукти. Та до Сумщини новації поки не дійшли. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.